На першому діловому новини в студії Наталія Алієва. Вітаю вас. Парламент проголосує закон про антикорупційний суд у четвер до обіду. Про це заявив спікер Андрій Парубій. Він закликав Комітет з питань правової політики узгодити всі суперечливі позиції документа. До слова, нардепам залишилося ухвалити близько 60 правок. Парубій закликав усі фракції об'єднатися та проголосувати за створення Вищого антикорупційного суду. Це основна вимога МВФ, щоб надати Україні черговий транш фінансової допомоги. Прем'єр-міністр Володимир Гройсман підписав подання до Верховної Ради на звільнення голови Мінфіну Олександра Данилюка. Гройсман зазначив, що чиновник сам спровокував конфлікт на засіданні уряду, опісля того, як йому відмовили у призначенні радника, і дозволив собі дії, несумісні з подальшим перебуванням на посаді члена Кабінету міністрів. А саме Данилюк написав листа послам G7. В ньому окреслив ризики ситуації для системи державних фінансів та загрозу прогресу реформи ДФС. Це сталося напередодні офіційного візиту голови уряду до Брюсселя і могло зашкодити важливим переговорам, сказав Володимир Гройсман. У столиці відкрили виставку промислової продукції «Зроблено у Києві». Які фінансові інструменти пропонує сьогодні держава для бізнесу та який це матиме вплив, розкажемо далі в сюжеті. Понад 300 столичних підприємств та науково-дослідних організацій презентували кращі зразки своєї продукції на виставці «Зроблено в Україні». Серед них товари легкої, харчової і навіть оборонної промисловості. У департаменті промисловості та розвитку підприємства КМДА наголосили, мета заходу – показати можливості київських підприємств і сприяти розвитку підприємства. Адже успішний бізнес – це нові робочі місця та наповнення міського бюджету. Сьогодні можуть реально побачити, що виробляє Київ, спілкування всередині представників підприємництва саме міста Києва, ну і в тому числі питання, серйозні питання, які на даний час не дають настільки ефективно розвиватися нашої київської промисловості та промисловості в цілому. На виставці підписали меморандум між КМДА і Державною фінансово-кредитною установою. І ми готові приєднатися до цієї співпраці. Державна інвестиційна фінансово-кредитна установа, Міністерство економічного розвитку і торгівлі готова розглядати проекти, які будуть виступати з соінвесторами на залучення додаткових інвестицій в Україні. Підприємці, які презентували на виставці свою продукцію, кажуть, що й надалі просуватимуть свій бізнес, бо бачать майбутнє України як розвинутої держави. Президент США Дональд Трамп і лідер КНДР Кім Чен Ын зустрінуться на сінгапурському острові Сентоса. Про це сповістили в Білому домі. Нині обидва країни ретельно готуються до зустрічі. Всі подробиці за мить. Про місце проведення зустрічі американського і північнокорейського лідерів сповістила у Твіттері речниця Білого дому Сара Сандерс. Історичну місію доручили готелю «Капелла». На думку експертів, місце вельми зручне з точки зору безпеки. Готель «Капелла» розташований на курортному острові. Можна буде перекрити всі під'їзні шляхи без шкоди для інфраструктури в цілому. Окрім того, «Капелла» віддалена від інших готелів на цьому ж острові. А от що принесе ця зустріч, не береться прогнозувати жоден експерт. Найпевніше, припускають, сторони підпишуть мирний договір. Адже Корейська війна, що тривала з 1950 по 1953 роки, завершилася тимчасовим перемир'ям. А відтак, технічно, Південна Корея та її союзники досі у стані війни з КНДР. Можливо, в Сінгапурі підпишуть якийсь загальний документ, який формально поставить крапку в корейській війні. Та проблема значно глибша. Ворожість триватиме, допоки КНДР буде озброєна до зубів ядерними ракетами, а США і Південна Корея триматимуть своїх військових на спільній базі. Окрім політиків, великі надії на саміт покладають і пересічні громадяни. Ця японка, Міса Морімото, 30 років тому втратила рідну сестру-близнючку. Дівчина зникла безвісти. Припускають, що її могли викрасти агенти з Північної Кореї.
Мене звати Міса Морімото. Я шукаю свою сестру-близнючку, яка зникла 34 роки тому. Їй було 20. Є підозри, що вона в Північній Кореї разом з іншими викраденими людьми. Я вірю, що вона не здається і чекає на нашу допомогу. Понад 15 років тому у Пхеньяні зізналися, у 70-ті та 80-ті роки минулого століття викрали 13 японців, щоб опісля зробити з них шпигунів. П'ятеро з них повернулися додому, натомість у Токіо підозрюють, викрадених було значно більше. Чи це так, спробують дізнатися 12 червня. Французьких залізничників залишають без пільг. Сенат, верхня палата тамтешнього парламенту, ухвалив суперечливу реформу транспортної галузі. Згідно з нею, державного перевізника позбавлять монополії, а його співробітників – пожиттєвих контрактів, щорічного обов'язкового підвищення зарплати і дострокового виходу на пенсію. Проти таких заходів залізничники вже 2 місяці поспіль влаштовують акції протесту. Президент Еммануель Макрон наполягає, реформу проведе до кінця, адже борг залізничної корпорації вже сягає 45 мільярдів євро. Натомість пасажири скаржаться, сервіс дедалі погіршується. Овочева криза в Індії. Тамтешні торговці городиною оголосили 10-денний страйк. Кажуть, поки не буде встановлено справедливих цін на їхню продукцію, нові товари на ринок не надійдуть. Дефіцит одразу спровокував зростання цін на вже наявні партії свіжих овочів. Це гуртовий ринок у місті Бхопал в центральному регіоні Індії. Зазвичай тут велелюдно, місцеві жителі скуповують продукти для цілої родини. Та віднедавна сюди ніхто не ходить. Продавці скаржаться, обсяги торгівлі зменшилися в рази. Через протести фермерів торгівля значно скоротилася. В порівнянні зі звичайними днями – приблизно на 10%. Через подорожчання на гуртових ринках злетіли також і роздрібні ціни. Слідом за продавцями більше з кишені змушені діставати й покупці. Кінцева ланка у виробничому ланцюгу. Цибуля і картопля – це той мінімум, необхідний для нормального існування. Але і ці овочі зараз надто дорогі. Все через акцію протесту. На більш популярні продукти, як от огірки, ціни ще вищі. Це триває вже 2-3 дні. Раніше ми купували перець чилі за 10 рупій, а з початком страйку щонайменше за 80. За стручковий перець так само просили до 10, а тепер 60. Індійські фермери почали протестувати з 1 червня. Люди вимагають справедливих цін на свою продукцію, а ще анулювати борги за позиками та застосувати в аграрному секторі рекомендації Національної комісії фермерів. Наразі більше половини фермерських господарств Індії обтяжені великими боргами. Вони завинили банкам і кредиторам сотні мільйонів рупій. У Тель-Авіві відкривають новий музей природознавства. Експозицію відкриють уже в липні. В залах представлять 5,5 мільйонів екземплярів різних видів рослин і тварин з усього світу. Особливу увагу приділять оригінальним видам з Ізраїлю та Близького Сходу. На будівництво загалом витратили понад 40 мільйонів доларів. В адміністрації музею кажуть, сподіваються підвищити обізнаність громадськості про природу, довкілля та шкоду, яку йому завдають люди. Адже від цього залежить майбутнє багатьох видів на планеті. І на цьому все. Лишайтеся з нами та будьте першими.